Добрий вечір. Мене звати Михайло Присяжнюк. Це проект «Один за всіх». В цій студії ми допомагаємо тим, хто втратив надію на справедливість. Женщина, я прошу прощения. Скажите, пожалуйста, не видели вы вот этого мальчика где-нибудь? Не встречали? Скажите, не видели ли вы вот этого мальчика этого? Нигде не встречали? Нет, нет. У такому відчаї кожного дня 35-річна Альона Вороніна виходить на вулиці Дніпра для того, аби розшукати свого 5-річного сина Ростислава. Я хожу по людним містам з фотографіями моєго сина, показую людям з надіждою, що хтось, можливо, його побачив. Тому як у мене більше немає надіжди на правоохоронні органи, у мене немає надіжди, що хтось мені може допомогти. Я больше переживаю не за ту боль, которая мне нанесена, а за ту, которая сыну нанесена. Только одного, чтобы семья вся объединилась. Без Ростика она не целая. Это как дыра в сердце, которая все время болит и кровоточит. 2 роки тому колишній чоловік Олег Павленко викрав Ростика і сховав. Піти на цей злочин батька навіть не зупинило рішення суду, яке визначило місце проживання сина із матір'ю. Боротьба за дитину триває 2 роки. Рішенням Шевченківського районного суду міста Запоріжжя було винесено визначити місце проживання з матір'ю дитини. Десятки судових слухань, сотні заяв у поліцію, тисячі коментарів та 20 тисяч репостів у соціальних мережах. Що тільки не пробувала Альона, аби відшукати хоч якусь зачіпку, де може знаходитися її син і чи живий він. Мені дуже трудно їх навіть просто дивитися. Мені здається, він зараз прийде. Скоро буде з нами. Журналісти «Один за всіх» взялися за безнадійні пошуки хлопця і розпочали власне розслідування. Сотні дзвінків, тисячі опитаних. Наша знімальна група поставила на вуха пів України. І ось після місяця пошуків нам вдалося знайти 5-річного Ростислава. Але, як виявилося, живе він зовсім не у батька, а вже з новою мамою. Сьогодні в студії «Один за всіх» ми з'ясуємо, як Ростик опинився у будинку чужої жінки, як це пояснить батько-викрадач, якою буде зустріч двох мам – теперішньої та колишньої. Чи зможе Альона нарешті поцілувати сина після довгої розлуки? Вирішити цей сімейний конфлікт допоможуть гості та експерти в студії. Оперна співачка Олена Гребенюк. Заступник начальника служби у справах дітей та сім'ї міста Києва Олексій Наумук. Актриса театру та кіно Ніна Набока. Заслужена артистка України Юлія Волчкова. Та наші постійні експерти – адвокат Сергій Костира і психолог Анна Кушнирук. За 2 роки боротьби за дитину Альона спробувала всі варіанти. Тепер надія тільки на один за всіх. Альона Вороніна. Добрий вечір. Сідайте, будь ласка. Альон, я навіть не уявляю, як можна не бачити свою дитинку. Я його тільки що побачила вперше за рік. На цьому екрані. Це просто жах. Це неймовірно. Через 4 дні буде 2 роки. Мене лишили возможности быть мамой. 2 года назад, 20 сентября, мой бывший муж взял сына. Я не препятствовала ему с ним видеться. Я была только за. Он его взял и больше не вернул. Як ви тримаєтесь? Вибачте, я бачу перед собою молоду і гарну жінку, але я бачу змарнілу жінку. Я бачу жінку, яка насправді страждає. При тому, що ви справді гарна людина. Мені кажеться, я за останні 2 роки постаріла літ на 10. Эту шапочку я йому в'язала. Вона дуже
мультфильм про миньонов любит. Она ему очень нравилась. Книжки мы с ним читали, ему очень нравятся такие книжки яркие. С яркими картинками. Я даже не успела его научить читать. Это покрывало я шила сама, как в старину такой оберег был. Мама для детей делает. А он ее даже не видел ни разу. Розкажіть, будь ласка, мені про останній день, коли ви бачили свого сина. Як це було? Олег позвонив, сказав, що Рустика візьмуть на аналізи. Це з приводу чого? Рустик став боліти. Врач рекомендував зробити операцію по удаленню аденоїду. Моя помилка була, що я йому довірила от ці всі обслідування, підготовку к операції йому. Це моя найголовніша ошибка. Він його забрав, я йому позвонила, сказала, ну, якби час вже, давай вези його домой. Он после этого говорит, я тут подумал, я так решил, ну, наверное, только что решил, я тебе его не дам. Это сразу на следующий день. Так. Да, я вызвала полицию. Чекайте, чекайте, полицию. Тобто ви не пішли самі до нього? Пішла, я сначала пошла, конечно. І що, він не відкрив? І он по телефону сказав, вообще-то меня нет. То есть ему соседи оповестили, по телефону сказали, тут тебе дверь вибивают. Он говорит, меня там нет и не ищи. Він переїхав кудись. Його застати мені більше ні разу не вдалося. В нас є відео про те, як Альона дійсно ходила кожного дня до тієї двері, її ніхто не відчиняв. Давайте подивимось. 8 часов утра. Ми стоїмо вдома, Молодогвардійська, 36. Тут живе папа, моєго сина Ростик. Закрито, дзвінок не працює. Сегодня уже 20 февраля, понедельник. Рустика мы до сих пор не забрали. Теперь на мои звонки Олег Владимирович не отвечает. Теперь мы Рустика не видим, даже не знаем, что с ним. Сегодня уже 25 февраля, вечер. Даже собаки лень бывают. Сегодня уже 22 марта, мы опять у дома Павленко. Вена. Олег! 30 марта, перед сутки. Опять пришли. Да, звучит. Олег! Да, звучит. Только что видели, как папа с ребенком ушел в ней. На паркані напис «Злий собака». Ми чуємо собаку. Його хтось годує, цю собаку, але її ніхто не відкриває. В той день, коли ви викликали поліцію, хто там був на подвір'ї? Ви побачили Ростика, так? Да. Що поліція зробила? Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Ніхто не відчиняє. Ми не маємо права заходити у двір. Що суд визначив? Суд визначив. Через рік визначив, ну, звичайно, право за мною. Про це ви повідомили якимось чином чоловіка? Він отримав це рішення, подав на апеляцію, і апеляція ще півроку. Рішенням Шевченківського районного суду міста Запоріжжя було винесено визначити місце проживання з матір'ю дитини. Також була батьком подана апеляційна скарга на це рішення. Апеляційну скаргу в Запорізькому обласному суді скасували, та батько не виконує рішення суду. Тому і розглядається на сьогодні в суді позивна заява матері щодо відібрання дитини у батька. Боротьба за дитину триває 2 роки. На сьогодні дитина повинна знаходитись з матір'ю. Але ж дитина все одно залишається не з мамою зараз. Отже, у вас був законний шлюб із чоловіком, ні, так? А, тобто ви просто жили. Громадянський шлюб. Ми 4 роки жили сім'єю. Так. Ми з ним розійшлися цілий рік. Мы жили отдельно, договорились устно, что Ростик будет у меня, ну и к папе в гости он, конечно же, ходил. И вы десь приблизно рік жили сама с дитиною? Да, и со старшими детьми. А сколько им? Старшему сыну 16 лет, ему скоро будет 17, и дочке 13. Ну, это же от другого человека. Да. Претензий до вас, как до матери, я так понимаю, тоже в него не было? Ну, тоді? Сначала нет. А когда началось? Потом стали появляться. Коли? Отношения Олег построил с Катей.
которую Рустик називає мамою на даний момент. Навіть так? Да. Хто вона така? Де вона взялася? Я про нього впервые услышала, ми ще жили сім'єю, он с ней познакомился по работе. Стал рассказывать, что есть такая вот Катя, он ее подвозит по пути, там, по работе, что вот хороший человек, они нашли общий язык, все такое. Вот. Когда у нас пошли какие-то непонятные, не то что разногласия, какая-то вот стена, холодность. Как... Отсутствие любви абсолютно. Я не знаю, я... может из-за нее, может нет, я не знаю. Когда я уезжала от него, собирала вещи, я от Ростика услышала, мы с папой ходили в парк, там была тетя Катя. Задала ему вопрос, это та самая, ну, это не твое дело. Все, вещи свои забрала, приехала на второй день забрать остальную часть. Я уже увидела, что там, где были мои вещи, уже ее вещи, ванна уже заполнена косметикой, что все стало логично. Угу. Она, естественно, взяла в руки всю ситуацию, стала ему говорить, что ребенок то плохо помыт, то плохо поел, то он худеет, то у него там что-то с настроением. Але я не розумію, навіщо їй чужа дитина? Мне тоже интересует этот вопрос. У нее уже был взрослый сын. А где он сейчас? Он уже самостоятельно работает, живет, я не знаю где. Ну, добре, вона реалізувалась, як матір. Семьи она больше не строила. Мало на землі хороших жінок, які хоч мати дитину, вони не мають. Вона забрала у рідної матері, нормальної мати забрала дитину. Не вона, він. Він, ну, а вона як жінка, яка має право? Якби вона й клепка в голові була, вона б сказала, так не робиться. Як ви відчуваєте як матір? Дитині зараз погано чи добре? Скажіть мені, пожалуйста, Ростик наверняка задавав вопрос, де мама? Обов'язково, звичайно. Добрий батько сказав, що мама уїхала на заробітки кудись, надовго. Це чесно? І що потрібно було сказати дитині, щоб вона повірила, що вас немає? Весь час брехати дитині, що матері немає. Дитина до 3,5 років живе не лише з мамою, вона живе в певній місцевості, в певній квартирі, там її оточення, там її рідні запахи, правда, там якісь спілкування з братиком, сестричкою, сусідами. Це важливо, не можна просто вилучати дитину, пропонувати їй інше оточення і вважати, що їй добре. Це трагедія у будь-якому випадку, коли дитину виривають з контексту. Тут і мама бідна, і абсолютно бідна дитина. Альонушка, я хотіла тобі вопрос задати. Я 2 роки тебе ждала. Скажіть, а хто ви? Я мама Олега. Так. Я 2 роки тебе ждала. Чого ти ходила? Спрашивала в людей ребенка. Ти знаєш, де я працюю, ти знаєш, де я живу. А ви чому не набрали Олену, не сказали, що дитина з чоловіком все нормально? Вона ж на квартирі жила. Яка різниця? У вас був її мобільний телефон? Не було, поміняла я. Ну, коли то як вас вона могла знайти, якщо ви поміняли подождите телефон? Я б за день знайшла б свого ребенка. За один роки день шукає. 2 роки шукає. Я кожен день торгую, виходжу на переході, кожен день торгую на вулиці. Я розумію, вона неправильно шукає, так? Та що вона не знає, де я знаходжусь, я не знаю, де живу. Якби вона до вас прийшла, ви б їй сказали, де саме дитина, адреса? Де адреса? Якщо б вона в началі прийшла, коли от вони... Яка різниця, спочатку чи потім? Звісно, я б землю гризла б, всіх своїх діняла б. А якби вона тиждень тому прийшла до вас? Ну, зараз, ви розумієте, зараз ребенок настільки цю Катю любить, що сніться. Дивіться, ви давайте ми не будемо що ви вирішувати. Кажете? Не ви, не я. Не будемо вирішувати, хто кого любить. Вона... Законна матір, біологічна матір, і вона має право, скаже, Раїса, що я хочу Раїса, до матері Раїса, дитина не може говорити такий час. Ви не маєте права вирішувати, чи любить він її, чи ні, чи з ким йому бути. Ніколи в житті плохого за ні слова не сказала. Ніколи. Зараз вона прийшла до вас, скажіть їй адресу, де дитина? Якщо б я знала. Ні, давайте зараз. Я ви не знаєте, адресу де живе ваш син? Ну це ж комедія. Та навіщо такі волни тоді? Діло в тому, що там ціла була історія. Тому що це вже у них будете спрашувати. Мене там не було, коли син вже там же ж вона на квартирі була, Альонушка. Рись. Була на квартирі. Ну, вибачте, ну це комедія. Ви не знаєте, де живе ваш син? Продали дом і уїхали другу. Ну а ви зараз із ним не спілкуєтесь? Просто я не знаю, що ти. Ну а як ви онука бачите? Привозять. Так скажіть, який сенс до вас приходити,
Якщо ви не знаєте, де живе дитина. Я б рішала би. Давайте тоді так. Вона погана матір, Альона? Ну, я не можу так сказати, щоб хороша. Чому? Тому що бросала дитина на старших дітей. Уходила із дому, просто коли я не приходила її... На роботу. На яку роботу? Да, так, масажирувала. Стоп. На роботу, так. Да. Масаж робила? Так, да, масаж. Вибачте, бо що вона? Кому чи де? Не знаю, я там не була. Так якщо ви там не були, чому ви являєтеся причиною розповсюдження пліток, скажіть хорошо. Мені? Хорошо. Я не знаю, що вона там робила. Ну, уходила до 11 вночі з дому і привозили на таксі. Вибачте, я теж приїжджаю на таксі. Інколи я навіть маю шампанське з собою. Але ж хто має сказати, що я плоха мати? А ми всі зрозуміли. Ти не опірна співачка, ти масажистка. А, я зрозуміла. Здравствуйте, мене звати Володимир. Дивіться, присядьте і візьміть мікрофон. Хорошо, смотрите, я проживаю с Аленой, да, я прекрасно знаю семью, она хорошая мать. Я сам по профессии массажист, и я знаю, что это такое. Если он недооценивал себя и боялся, что его женщина куда-то уйдет, это его половые проблемы, а не ее. Это раз. Браво! Два. Я сам отец. Я свою дочь очень люблю. У нас большие проблемы с мамой. Я тоже ее не вижу так часто. Но это мне не позволяет забирать своего ребенка, лишать своей бывшей жены... Материнство. Молодець. Понимаете? Потому что я мужчина, я могу прийти и посмотреть. Я так розумію, ви з вашою теперішньою дружиною, ну, колеги, так? Ну, вы знаете, у нас зачастую, конечно, в стране, да и везде, да, женщин-массажистов принято принимать, ну, немножко не так. Но на самом деле, прежде всего, она пошла учиться на курсы массажа для того, что у нее деток трое, и чтобы деткам делать массаж самой. Я ж так розумію, зараз так само відбувається, що вона о 12-й кудись їде. Смотрите, сейчас ей нету смысла ехать в 12 часов. Фух. Потому что есть я, поддержать ее. Это не очень... Я вам скажу так, дорогие женщины, вы матеря, бабушки, я вам скажу, это очень тяжело. И каждый раз мы идем по судам, обращаемся в суды. Зачем это... суды, если я подождите, рядом? Я вас не перебивал. Алена каждый раз приходит с судов, перенос, идет в полицию. Это регулярно. Она ходила в полицию, как на работу. В суды, перенос за переносом. В прокуратуру, да бесполезно. Скажіть, будь ласка, Альон, коли ви останній раз бачили Ростіка? В 17-му году, 18 мая, на психологической экспертизе для суда. Олег с Катей стоят, Ростіка держать. И вокруг по периметру куча охраны. Чого-чого? Охраны. Володя со мной был, муж мой. Он попытался этого человека отвести в сторону, задать вопрос, кто вы, так. Что вы хоть понимаете, кого вы защищаете, вот так и так, вот мама, вот, вы понимаете? Ну, на что ребята ответили, Вова, может, нам деньги заплатили, мы выполняем свою работу. У нас есть висновок, так, мы можем его почитать. Наиболее тесные эмоциональные отношения у ребенка с матерью, постоянное взаимодействие с отцом и ограничения в общении с матерью, братом и сестрой, которых ребенок помнит и эмоционально позитивно к ним относится, является психотравмирующей ситуацией, которая вредит психологическому благополучию ребенка. Прекрасный висновок для настання криминальной ответственности для этого объекта. И это экспертиза после 8 месяцев, когда дитина не бачила матір. Мене обурює цинізм Олега, Каті, які знали висновок суда і продовжували. Та нічого, нехай, все буде добре, він вже маму забув. Алло, як зараз ви ставитесь до Катерини? После того, как она мне в лицо сказала, зачем тебе Ростик, нарожай себе еще, ти очень плодовита, у тебя уже двоє дітей є, як я можу к ней относиться? Добре, я зрозумів. Катерина запевняє, вона хоч і чужа людина для Ростика, але зробила для нього більше, ніж рідна матір. Катерина Баленко. Здравствуйте, студія. Катерина, добрий вечір. Михайло. Сідайте, будь ласка. То що ж ви такого зробили для дитини? Розкажіть. З самого початку розказати, як я прийшла в дім Олега. Та як хочете. А там, да, сошлись. В августе месяце 15-го года. Меня привез Олег домой и сказал, подожди, я сейчас приеду. Ну, и не было его минут 15, и он приехал с ребенком. Был пакет, там набросаны какие-то его вещи.
И с того момента по сентябрь 16 года Ростик ходил в гости к маме. Когда мы говорили, что Ростик, пойдем к маме Алене, он криком кричал, мы его по дому ловили, одевали комбинезон, допустим, а он не хотел. Мы его завлекали через магазин киндерами. Мы даже Алене Петровне говорили, приходи в магазин, и, типа мы там случайно встретились, и там Ростик с тобой пойдет. И через киндеры, шоколадки он шел с мамой Аленой домой. Скажите, будь ласка, до вашої появи у житті Олега та Альони дитина так само кричала, коли вона була вдома у мами и шла до неї в гості? Нет. А чому тоді її дитина позбавлена матері? Он просто матері? Недополучал того, что должен получать любой ребенок, ну, а в мире. А з вами він доотримує це? Да. А скажіть, будь ласка, ви знали про рішення суду, що і далі да. Що? Які ваші дії? Ви сказали вашому чоловіку про це? Я не можу сказати мужу, отдай своєго сина. Дивіться, давайте по-іншому. Почому своєго, якщо це мой? У вас до цього, у вас були діти? У мене є син 19 лет. Добре, ви мати. Я не розумію. Ви вкрали чужу дитину. Я не вкрала чужу дитину. Ви вкрали, бо ви жінка. Ви жінка, ви вкрали чужу дитину. Я коли зійшлася з чоловіком, я ні в коєму случаї не собиралася становитися матір'ю. Ви цій дитині ніхто. У мене є три питання. Я спілкувалася з дитиною Олени, тому що це не ваша дитина. Я як психолог маю факти, що я мушу засвідчити. Я вважаю, що дитина саме через ваш вплив та вплив батька може отримати шизофренію. Я кажу це абсолютно свідомо через те, що в дитини не буває дві мами. Дитина емоційно, я так розумію, що це слідство і того, яким чином вона була народжена, і того тиску внутрішнього, що вона має внутрішньочерепного. Дитина потребує особливої емоційної уваги. Да. Ви особисто кривдник цієї дитини разом із батьком. Як ви гадаєте, чому дитина в 5,5 років може говорити, що коли я плачу вночі, я плачу так, щоб на ранок ніхто не бачив, що я плачу? Такого щоб мене не розпитували. Він... Це є. Я не розумію вашого вопроса, тому що це ненормально. Є реакції, які від нього хочуть отримувати, які не хочуть. Розумієте? І якщо він буде заплаканий, це гірше, ніж не заплаканий. Якщо він буде говорити «мама Альона», це гірше, ніж «мама Катя». Ви впливаєте весь час. За парканом переховуєте дитину. Ви ховаєтесь за нашою недолугою системою виконання рішень суду. Розумієте, що ніхто не прийде? Сама і дитина як, не вас хоче як кішок йти туди. Поганих не, звідти із-під шафи не витягне. Ви ж це розумієте? Ховаюсь. Два роки ми не ховалися. Ви це добре, давайте по-іншому. Ви не ховаєтесь. Дитина, ви зараз... дитина ходить в дошкільну школу вчасно. Дитина ходить на всі гуртки. Назвіть мені адресу, за якою зараз проживає дитина. Не назву. Чому? А зачем? Чтобы мне дом спалили? Нет. Кто? Я? Да, вон ее сожитель. Зачем? Катя, где вы зараз переховуєте дитину? У него есть батько, и хай ему вам скажет. Где зараз вы разом, как спільник із батьком, переховуєте дитину? Та паковать ее надо, и все. Где? Паковать? Это да, вы это розумієте? По тебе. Я розумію, ви не хочете називати адресу, де ви живете. Добре. Бо вам спалять будинок, я це розумію. Назвіть адресу того приватного, неймовірного коледжу, куди ходить дитина. Зачем? Зробіть запит, і вам там... Щоб мати мала змогу відвідати дитину. Ви не можете сказати? Якщо батько захоче, він скаже їй все. Олена, сам Олег стверджує, що якщо ви не припините його переслідувати, він ладен навіть на те, щоб потайки вивезти Ростика за кордон. Я про це знаю, він мені сам це казав. Олег Павленко. Добрий день, Михаил. Добрий день, студія. Заспокойтесь. Сідайте, будь ласка. После того, как я с ней разошелся, по причине какой... Не, ладно, причина не важна сейчас. Сейчас будет причина. Чому? Кажіть, яка причина? Вона гуляща, вона п'яниця. Да. Чому? Дивіться, да. Я поясню, да. Чому да. Для нас да. Це суттєво. Ви від Олени пішли до Катерини, тому що ви її покохали. Просто була моїм другом. Просто була моїм другом. І зараз так само? Сейчас она моя жена, и она открыла глаза на то, как я поступал неправильно с ребенком. По здоровью. О, вот вона суть. Вот где собака. А вы сами не бачили раніше? А? Не понял. Все ж таки вона відкрила очі. Добре. Молодец. Лечение ребенка он имел в виду. Ну, на лечение ребенка. Мужчина! Скажіть, будь ласка, є якийсь зв'язок між тим, щоб спільно лікувати дитину, і з тим, щоб її вилучати. А, який зв'язок?
Я ее не изымал, ребенка. Зараз дитина у вас? Секундочку. Это что, вещи изымать? Ребенок проходил лечение, курс обследования. Мама там не присутствовала и не з'явила ни разу желания. Ни ты разу. Сказала, в тебе нема грошей. Все, больше никаких не было разговоров. Единственный разговор был операция с тобой только о том, что у тебя нету денег. И все. Остальное я говорил. У меня всегда есть деньги. Всегда. Яка была причина того, що своїй рідній дитині ви збрехали про те, що його мати на довготривалий час виїхала за кордон працювати, і він її довго не побачить? Ну, тому що вона все время провоцировала, утверждала о том, що вона заберет ребенка, я його більше не увижу, ніколи в житті. Так само, як ви зробили, правильно? Ви розумієте, що вам лише озвучили, а ви вчинили протизаконно. Ви розумієте, що я зараз говорю? Да, понимаю. Є рішення суду про те, що ви зобов'язані віддати дитину, оскільки місце знаходження дитини визначено адресом мами? Да. Чому ви не виконуєте рішення суду? Із-за безпеки дитини. Від кого? От її сожителя. Вона почала зустрічатися з вот этим вот молодим чоловіком. Вот, да, вот я. Можемо задавати мені вопрос любые. Сідайте до мене. Сказали они мне вдвоем вечером, что у меня силы заберут ребенка, и больше я его никогда то не увижу. То она має право на це, вы розумієте чи ні? Сначала меня спровоцировали на то, чтобы этот я, допустим... Этот человек пришел ко мне с ножом в наш дом, между прочим. Что? С ножом пришел, с вот таким тесаком я у него забрал его. Кого ты забрал у меня? Твой нож вот такой большой, чекай, который чекай. Ты принес. А что это за история? Про, про ниш, який вы принесли. Между какой прочим, нож? Между прочим, я тогда с тобой стал разговаривать как отец с отцом, потому что я тоже да. отец. Не ты, было что такого? Ты сказал мне? Я тебе сказал. Что 18 числа? Мы дадим достойный бой. Я за свою женщину буду стоять до конца. Стой! Я же тебе ничего не говорю, не делал. Слушайте, я левый человек. Отдельно подашь на меня, снимем про меня программу. Мы сейчас про нее, про ребенка, про вашего ребенка. Как ты можешь? Это ваш ребенок. Думай про ребенка. Вот, вот, красивые слова. Наш это ребенок. Это не слова, это мое мнение. Наш ребенок. Но не ее, как она пришла и мне говорила. Ее ребенок, ее, она так, родила. Так, если это ваша дитина спільна, вы маєте право обоє на эту дитину. А вы хотели сколько еще казати, что матер на заробітках? Все життя? Чи її ніхто не запрещав? А скільки? Теж на заробітках. Її ніхто не запрещав приходити. Вона приходила, вона стукала. Чому ви її не відчиняли? Чому не давали бачитися з дитиною? Значить, видимо, мене вдома не було. Півроку у вас не було? А що у вас, до речі, в руках ви весь час тримаєте? Це одні з записів її дневника. Ви читали її щоденник? Я не маю права, але вона не мала права врати мені. І как що она себя, себя ведет, допустим, какая она? Чекайте, веде себе с дитиною чи с вами? Отношения до детей. Просто хотел показать, какая она была до рождения ребенка, какая стала она потом, она начала изменяться просто. И изменять. И изменять. Там есть и встречи ее, знакомства с одним, с другим, с третьим. Это когда вы были еще разом, так? Да. Сегодня с утра на мамбе прочитала свой адрес несколько... Ну, это... Комментарии. Одни сразу хотят встречи, другой ищет любовницу, третий там. Мамба – это сайт знакомств? Да, да. Сам сайт да, знакомств. Да, она до сих пор там, наверное. Серьезно? Так. То есть вы хотите сказать, что она мне изменяет, да, ребят? Ну сейчас это вы ответите. Это твои дела. Братан, это ты прешь не то. Слушай, ты за метлой свое следи. Если ты управляет тебе женщина, то будь достоин, веди себя нормально. Я слушай, веду себя нормально. Будь мужчиной, ну че ты вот это так? Выйдем, давай объяснишь мне, если ты мужчина. Володимир, у вас будет еще шанс его промассажировать. Зачекайте. Это ваш щоденник. Да. Навіщо вам майже одруженій жінці, ну, добре, цивільній дружині, сайт знайомств? Дело в том, что мы с Олегом познакомились на сайте знакомств. Добре, познайомились и выделили сторінку. Познакомились и после залишність этого... залишилась. Ну, якось залишилась, но дело в том, что как бы мы стали вместе жить, а я говорю, ну, слушай, у меня друзей нету, вообще, я переехала в Запорожье, вообще никого. У тебя, ну... Ну, я не вижу друзей. Говорю, давай с людьми познакомимся, пускай к нам... Мы там вдвоем знакомились. К нам це люди приезжали, таке? На шашлык Юра, приезжали, знакомились. Юра, пришел человек, которому лет 45, не понял. Я его первый... Он даже не объяснял, кто это. На шашлык какой-то там начальник участка. Приезжал. Я не понял. И Олег поверил. Мы пришли... То есть кто он? Я промолчал, он промолчал, ей было весело. Мы покушали шашлык. Так было? Он ушел и больше не приходил.
Так было или нет? Потому что ты мне сказал, больше этого делать не надо. Ну хорошо, не надо. Я все, не мы розумію. Эту тему тобто закрыли. Тобто ви знали все. Про цю сторінку і до цього? Що вона в неї є, все ще є? Я іменно про Мамбо не знав. Ну ви ж там познайомились. Ні, ми на таборі познайомились. О, це суттєво, добре. А коли ви дізналися саме про Мамбу? Я почала просто обнаружувати, допустимо, на... Я приїжджаю домой, я відкривав, ну, включав комп'ютер, відкривав браузер. І там відкривалися страниці, які не були закритими. Тобто це була почта, переписка. Спасибо тобі, Аленка, мені так було добре, що у мене був стояк. При всьому цьому я ходив неділю туди, вона просто закінчила курси масажу. Я ходив неділю, ногу волочив за собою, тому що у мене седалищний нерв застиг. Я просив кожен день її масаж, вона цього не робила. На следующий день я увидел ответ на это письмо. Да, естественно, мне стало интересно, почему? Что она ему сделала такого, что у него был стояк? Ответ ее просто меня немножко убил. В следующий раз я тебе буду делать массаж в валенках. Це неприємно вам як чоловіку, мені було дуже неприємно, якби моя дружина це робила. Але я б зробив да, все, щоб вона знала, не працювала так. Ви цього не зробили. Дело в том, что массаж этот я проводила у нас дома. Тогда все были дома, и дети были дома, и няня была, то есть я и ничего Олег не скрывала. Нет, Олега не было. Просто моя ошибка была в том, что я его об этом не предупредила. Так. Я ему потом об этом сказала, что человек у меня дома был. Добро. На что он сильно разозлился, всем быстренько рассказал, маме рассказал, мама ему накапала, ты что, это же проституция. Да я не слышала такого. Это проституция, стала на него капать, он на меня обозлился просто по-страшному, это скандал по-страшному. Хотя ничего такого не было, просто я дома сделала. Але ж, що було? Он мне после этого позвонил, давай ему продолжим, сам предложил, я сказала нет. Ой. Ну, откуда ж мы знаем, все что ж таки, ты не согласилась? Я так розумію, що він почав якісь залицяння, і ви його Конечно. Відсунули від себе. Олег, зрозуміли? Ні, ну, це все було хорошо. При закритих дверях, при відпущених дітях на вулицю посланих. Я не можу зрозуміти таку позицію Олега в цій ситуації. Тому що, Олег, у вас було дві вимоги до нас, так? Щоб ми показали витяги із щоденника особистого. І зараз вимога ще... друга. Відео, так? Да, давайте можна... його подивимось. Ні, давайте подивимось. Це ж вимога, давайте подивимось. Цілуй п'ятку, получиш десятку. Я устану. 5, 4, 3, 2. Ай, блин. Чую п'ятку, Антуан. Не ожидала, что ты будешь так унижаться. Чтоб ты меня теперь не целовала, поняла? Кстати, где ты там в собаке вольере ходил, говно убирал, да, босиком? Поля, а у нас теперь видео да, есть. Да, здесь и не в очень хорошем виде. Ну, мама, провокатор же. Не то, что целоваться они будут в щечку. Даже руку не будут пожимать. Кто на цьому відео? Я и Воронина Алена. И ваша падчерка Полина. Что вы хотели сказать этим видео? Я хотел сказать, просто показать о том, как... Не нашли мы в следующий моменты раз ростика такое родной видео. Родной мамы. И я не хочу, чтобы в таком виде был мой сын. И как вы відреагували на это? Там пятка Олега была. Плохо. Да, плохо отреагировал. Не чекайте, там видно. Олег, так вашу п'ятку дитина цілувала? Да. Да. Она говорит, Олег, поставь ногу. А якби вона вас попросила в колодець кинуться, ви б кинулись? Мужчина, который сидит рядом, не сказал о том, что не нужно этого делать. Он да. сидит рядом и дает ногу. И тычет да. пятку. Вы сидите, возмущаетесь вот больше в интернете, всех. Когда будет Ростик наш целовать вот ту пятку. Какой ваш? Не ваш, поймите же он ви. Його, це суспільна відповідальність двох людей, що жили з дитиною. В цій ситуації немає абсолютно нічого хорошого. Але ви самі розумієте, мама, що... Мама, провокатор. Тихо. Так само, Спомогите, як і Олег. Ви іщете козиря, достаєте їх і проігрываєте. Добре, я так розумію, що у вас не весь компромат, ще є щось? Так, да, у нас є фотографії, я покажу. Все, давайте сюди. Она за ребенка борется, поймите, у нее цель. Кто сделал из вас эту фотографию? А что там? Ваша дитина с снятыми трусами попою до камеры. Это та фотография, о которой мне говорили в опекунском совете. Я не делала это. Делала. Можно посмотреть? В моих руках.
Кто робив цю фотографію? Я не делала этой не фотографии. Не робили. Далі. Можна еще? Хто цю фотографію робив? Боже, что это за дорога? Не робили. Цю фотографію хто робив? Это что такое происходит? Не робили. Ну, на цих фотографіях я особливо нічого не бачу. У мене запитання... Вот это я делала. О! О! Во! Во! Это тоже. До вас питання. При яких обставинах була зроблена ця фотографія? Меня дома не было. Де ви взяли ці фотографії? Эти фотографии были оставлены на компьютере, который сгорел. То есть, кто когда... робив? Кто робив? Снимал? Снимал это, снимал Алена. Олена, ви це бачили? Ну, там видно, що в один день знімалося. Пане Олег, ви бачили, що це знімала Олена? Да. Оце у вас на очах було? Це я побачив після того, як ми вже розійшлися. Олег, ти педофіл? Я вас ще раз запитую. Ти мою дочь голос знімав, чи що ли? Ти так фотографії приносив? А я так розумію, на фото зображена та сама Поліна, яка цілувала п'ят? Да. Да. Дев'ятирічна дитина гола на фото? Мало того, дитина позує. Це чітка кваліфікація, розбищення малолітніх. І от у мене питання, хто це зробив? Я за Полю тепер переживаю. Я так розумію, це не ви зробили, це не він зробив. Це якась стороння людина зробила? Да, Катя. Когда мне в опекунском совете сказали, мне не показывали эту фотографию, он принес и забрал ее. Сказали, ну, вы знали, что вот она муж. Есть, эта фотография? Ну, Полина приносил говорила. Такую фотографию. Вы знали, что она Полины есть? Я у Полины спрашивала. Полина говорила, что мы играли, дурачились, просто фотографировали. По черзі всі діти, що приймають участь у цій картинці, одного не вистачає. То одного, то другого. Діти дуже схожі на тих, що бавляться, переодягаються, займаються всякою фігнею, вибачте, як більшість із наших дітей. У мене є підстави думати, що це ідіотська дитяча гра, де одні одному, то вони там каблуки надягають, то шорти знімають, то мордочки ліплять, то решту. Там хлопчик дорослий, одягнутий у підгузок, і він точно шуткує. Він точно там дурачиться. Але ти погодишся, що результати цієї гри використовують у брудній війні дорослі? Це правда, і це трагедія абсолютно. Ви хотіли показати моральний облік Олени. Але... Ви показали виключно свій. Олеж, Катя казала, що за 2 роки життя Ростика у вас, вона дала йому набагато більше, ніж він отримав із матір'ю. Да. Про що вона? На даний момент, якщо б не цей Фейсбук, ну, от ми в августі місяці ми не поїхали, ми повезли його на море. Ми не... Он сейчас не пошел в школу, допустим, и не пошел на плавание. Але ж ви так само розумієте, що він не поїхав на море, і він не пішов на плавання, і, ну і таке інше. Да. Не через те, що колись Цукерберг створив Фейсбук, чи вона виклала у Фейсбуці просто... пост, а через те, що ви вкрали дитину, так? Ні, вона цього не буде. Я не воровав ребенка. Ну а як? Вона віддала мені ребенка. Ну, добре. Тобто я не ворував, не прийшов, не украв. Це ваше пояснення. Добре. Ви кажете, через пости в соціальних мережах він не може виходити. Тобто він взагалі не гуляє? Чи як? Він гуляє. Ну, а як же ж хтось підійде, розкаже мамі, де він живе? А мама рядом, через 2 остановки живе. Через 2 остановки живе. Тобто ви хочете сказати, що всі ці 2 роки він був приблизно 0,5 кілометра від Альони? Ближче. Навіть ближче. Але в нас є інша інформація, що дитина жила... Трошки далі. В смысле? І без вас. Як це? Ну, поки ви влаштовували своє особисте життя. Какое? З ким він жив? Олеже, ви так сильно любите сина, що віддали його на 2 роки чужій жінці. Про це нам зараз розповість людина, яку ви точно не очікували побачити у цій студії. Зустрічаємо, Ольга Кадинська. Здравствуйте. Может, ты расскажешь уже, а? Правду. Что Катя, именно? Я же жила с тобой. Да. Кто это? Мама Катя, скажите нам, кто это? Я не знакома с этой не знакома? Женщиной. Я жила с ним все эти 2 года. Какие 2 года? Забыл. Какие 2 года? Олег, забыл? Вы с этой женщиной жили 2 года? Нет. Я не жил 2 года с ним. Вы знаете эту женщину? Тетяй, я бачила, как ты бухала гарно. Конечно. Сидела на день рождения. Півлітри без закуски. Так, чекайте, чекайте. Оце я бачила. А Ростик жили з вами? Ні. Ростик знаходився в Тамаковці. У этой. У Катерини. У Катерини? Звісно. А він жив все время со мною. Прийшла алкашка, сама настояща. Хто ця жінка? Давайте вже не будемо. Може, ви вже скажете правду? П'яний бред мой. Може, ви скажете правду вже, а, тетя? О, це не 2 года, не треба врати. Или ти не ожидав мене побачити тут, Олег?
Ну, не, ну... Потому что у него, видите ли, на нее не вставало. О, слухайте. Мачо. Это слова, просто слова твои. Олег, у вас був секс з цією жінкою? Правду. Бред. Допоможіть, благаю. Бред. Ну таке я не можу допомогти, я не розумію сам. Бред. Тоді давайте розповідайте. Ми жили на Молодогвардейской 36. Потом она его развела сильно так круто. Он хотел спрятать ребенка, видите ли, от матери. Це він вам розповідав? Он продает свой дом. Покупает в Днепропетровске, чтобы она там жила. Сам снимает квартиру на Джамбула 3. Ну, я там з ним жила далі. Ні, чекайте, стоп. Давайте спочатку, а то я якось не розумію. Коли ви познайомилися з Олегом, він вже був із Катериною чи ні? Ні, він ще жив з Альоною. Він з Альоною ще жив? А, ну, да. А смотри, як він испугався. Боже! Як він испугався. Та ні, ну просто Санта-Барбара у вас. Боже! Так. Так, ну, ж я работаю как бы вместе, я в магазине. Чого ж ти лізла, якщо він жив? Я не лезла. А що ти робила? Дивіться, зі мною говори. Я не лезла. То він жив ще з Альоною. Ну так, да, розказував з сином, сина приводив. Так. В магазин. Добре. Потом, значит, я не знаю, что у них там произошло, как бы, ну, за что они разошлись. Ну, он приходил и там страдал, что, типа, как бы, я вывожу, мне очень жалко, что я вывожу сына, ну, типа, короче, как со своего дома. Олег, это правда? Был такой разговор. Вот, ну, потом он начал, как бы, жить с ней, с Катей, да. Так. Он с ней прожил буквально, ну, я не знаю, ну, месяца два. А у вас були вже якісь стосунки? Ні, ще не було. Ні. Когда а чого ж ти лізла? Коли зав'язали з ним отношення, він вже з нею не жив. Ну, вже її він вигнав. Що ти чешеш? Чекайте, я нічого не розумію. Чешу? Він розійшовся із Альоною. Я правду говорю, Олег. Лізла в сім'ю, правду ти стоп, говориш. Стоп. Раїса Іванівна, тобто він від Катерини пішов до вас, так, да. Олю? Ростик до вас приїхав? Ну, тоді, коли він забрав Ростика у матері, він його до вас привіз? Ні, звісно, він його в Томаковку. Його не було з нами. Ростик з нами не жив. Олег, скажіть, будь ласка, а чому ви не привезли Ростика до свого будинку, а повезли до Катерини? Ми були втроєм в Томаковці, ви що? Втрьох ви маєте на увазі з Ольгою? Ні, з Олегом. Вибачте, я вже все можу припустити, я тому тоже, я і запитую. Я вже теж. Добре. Ольго, треба якісь докази. У вас є, може, спільні фотографії якісь? Є, у моєї куми на страниці в Фейсбуці. Покажіть, будь ласка. Любимий будеш в своїй позі там? Тихо. Ти коли-небудь посидиш мочі, хоча б 5 хвилин. Мені неприємно побачити тебе зараз в своїй любимій позі. А я хочу побачити себе. Давай, все, хорошо. Все. Включи на мене, пожалуйста. Не больно. Сиди і мовчи. Хорошо. Єсть. Ми знайшли. Давайте, які там є світлини? Ну вот, это мы сейчас, это мы у меня дома. Ну давайте, показуйте. Так, це ви? Да. А це ви? Да. Ще фото. Дивіться, це ви, так? Да. У вас були з нею стосунки? Скажем так, это была случайная связь. Ну, пьянь. А вы так само знали про це, Катерина? Я признался. Да, я знала об этой связи. Был у нас разговор. Он сам признался, я просила мужа, да. И что? Мне сказал, иди лечись от алкоголя. Вы маете на увазе на 2 роки связок? Нет. Какие 2 роки связок? Це не випадковий зв'язок, тому що інші періоди. Там ви тепло вдягнені, тут не дуже тепло вдягнені, інші події. Розумієте? Я розумію. Ну, я так розумію, що всі підозри про тривалі стосунки може зняти дзвінок до вашої куми? Можемо зателефонувати, дзвоніть, запитати да. Її? Да, дзвоніть. Для того, щоб цей експеримент був чесний, я буду телефонувати зі свого телефону, щоб вона не підготувалася до дзвінка. Алло. Добрий вечір. Добре. Я ведучий проєкту «Один за всіх». Да-да. Телефоную вам зі студії. Зараз поряд зі мною сидить по ліву руку від мене Олю, ваша подруга та кума, Ольга Кадинська. А по праву руку від мене сидить Олег Павленко. Знаєте таких? Так, знаю. Скажіть, будь ласка, вони пара? Ні, вони вже не пара. А коли були парою? Ну, приблизно півгода назад, отак от. Скільки тривали їх стосунки, з якого періоду по який?
Ой, честно сказать, ну, где-то, около 2 лет, наверное, ну, где-то так. 2 роки? Тобто вони жили разом? Или больше. Ну, они встречались, жили, ссорились, там, расходились, садились. Ну, как бы, у них такие отношения. Скажи, будь ласка. Ну, 2 года, они, грубо говоря, вот, ну, то, что я знаю, они, ну, вместе как бы и были. А в нього були серйозні наміри щодо Ольги? Ну, я, ну, не знаю, я думала, що да. Ну, виглядало як? Ну, виглядала влюблена пара. Скажіть, будь ласка, а дитина жила із ними разом, Ростик? Ні, не жила. Ніколи? Ну, я, по крайній мірі, не бачила. Угу. Дякую, Олена, дякую, що відповіли. Дякую, до побачення. Олег, мені здається, що по-чоловічому треба розповідати правду. Як все було? У мене не було постійних відносин з цією дівчиною. Якби Оля народила вам дитину, адже вона була від вас вагітна, ви б повернули Ростіка матері? Чого? Вагітна? От я питаю. Що за прикол? Це не прикол, це вагітність. Оля, поясніть, будь ласка. Давай. Ти що, не пам'ятаєш? Ні, не пам'ятаєш. Ні, не пам'ятаєш? Не пам'ятаєш, давай. Я від нього була беременна, коли я узнала, що він... Це який рік був? 2017, что он 17 января расписался. С Катериной? С Катериной, да. Бред. Ну и, конечно, у меня случился выкидыш на нервной почве. А на каком месяце вы были в вагинности? 3-й. А чей ребенок? Твой. Олег, це низько, розумієте? Ну це дійсно низько. Це що низько? Низько то, що вона говорить. Ой, то, що я не знаю, чи вона говорить правду чи ні, але низько те, як ви реагуєте на те, що каже жінка, з якою ви жили. Мене це обурює, розумієте? До речі, а кума знала про вашу вагітність? Да. Ну давайте ще раз зателефонуємо і спитаємо. Давайте. Алло. Олена, вибачте, що знову вас турбую. Це знову так. Михайло. Скажіть, будь ласка, у мене ще одне питання. Знаєте ви щось про вагітність Олі? Так, да, була у нього беременність, у нього був викидиш. А хто був ймовірний батько? Він був отець. Тобто ви маєте на увазі Олег? Ну так. Да. А Олег? Вона плакала, вона мені розказувала, але я бачила її сльози. А Олег знав? Звісно, знав об этом. Він знав об этом. Добре, дякую, Олена. І вона плакала. Я говорю, ти хотіла того ребенка, да, я хотіла ребенка. Ну, отець була вік. Дякую, Олен, я вас почув. Вот. Дякую. Угу. Да, до свидания. Знаєте, я навіть у Олега нічого не хочу запитувати. Катерина, як вам така інформація? Я знаю, що да, був секс. Ну, я це знаю. Да, у нас був розговор. Ребенок. Я не знаю, когда она с ним жила. Я не знаю. Я жила в его доме с ребенком. Ну, тобто, я так розумію, що вам байдуже, чи був там викидень, чи ні, чи була вона... Ні, мені не байдуже. Я не можу... Як мені байдуже? А як я можу знати, це було чи не було? Так спитайте його, було це чи ні. Ось він сидить. Якщо вона, як жінка, хоче чоловіка, який має теплі стосунки з дитиною, претендує на дитину задля того, щоб отримати біля себе чоловіка. І, на жаль, я так розумію, що це спрацьовує. Мене особисто абсолютно не цікавить, з ким у вас були інтимні стосунки. З ким ви жили, мене абсолютно це не цікавить. Мене цікавить те, що ви забрали дитину у рідної матері і віддали абсолютно чужій жінці, як іграшку. І друге, те, що все, що я чув від вас, це брехня. Олег приходив додому. На сьогоднішній день є рішення суду, так? Вам адвокат пояснив, яка санкція може бути за невиконання цього рішення суду. Ви в курсі чи ні? Я не спрашиваю. Ви не питали? Ні. Вам сказати? Скажіть. 382 стаття за невиконання рішення суду. Санкція від 500 до 1000 неоподаткованих мінімум штраф або позбавлення волі до 3 років. Це санкція Кримінального кодексу. Дивіться, Олег, в цій студії, на жаль, ви багато разів вели себе не як чоловік. Вибачте за те, що я констатую те, що ми всі розуміємо, але це було. Давайте ви поведете себе як дійсно справжній чоловік,
Даєте згоду на те, щоб мама Альона зараз у цій студії побачила дитину? Студії вона просто... 2 роки чекала на цю зустріч. Я хочу, але я боюсь. Ань, я хочу тебе попросити це зробити. Ти його бачила, ти спілкувалася. Іди і приведи його. А можна ми місці з Олегом? Що? Хочете поговорити з ним чи що? Я хочу місці з Олегом сісти, щоб ви пересіли. Добре, давайте. Давайте, сідайте поряд. Давайте, давайте, Катя, сідайте сюди. Сядьте туди на Михайла місце. Я возле Олі сяду, мені не страшно. Син мой сейчас выйдет, и твой тоже. Ну, знаешь, вот я... Не настраивай его против меня. Никто его не настраивает. Ростик, привет, инопланетянин. Як справи? Давай пять. Нормально. Ну що, підемо всіх марити будемо? Ми прийшли знайомитися зі студією та з усіма батьками. Привіт! Йдеш? Да. Отпускаю тебе? Привіт! Порозсматривай, хто тут сидить. Мене звати Михайло. Ти Ростик? Так. Да. Сідай. Де ти хочеш сісти? Вибирай. Везде. Де хочеш? Ого, тебе вже теж? Так. Да? А там і у папи, у всіх здесь. Слухай. Ростик, скажи мені, кого ти на цих диванах знаєш? Це мама. А це? Теж мама. Слухай, це круто. Ну добре, що батько один. Та папи теж 2. А де другий тато? А де ще один? Во. Ось це? Ага. Ого! Слухай, Ростик, віддай мені когось. В мене ні батько, ні матері немає. Віддай мені одного когось хоча б. Скажи мені, будь ласка, коли ти маму Альону останній раз бачив? Дуже давно. А чому так? Та я ще в Запорожжі жив. Слухай, а ти сумував за нею? Ростик, не можу. Подойди ко мне. Не бойся. Да иди, ко мне. Она соскучилась. Где мой хороший? Соскучилась. Ты меня забыл? Вообще-то, давай лучше перейдем к стиху большому. Давай. Да, он давай. Очень любит стихи. Крошка, сын к отцу пришел и спросила кроха, что такое хорошо и что такое плохо. У меня секретов нет, слушайте, детишки. Папа этого в ответ помещаю в книжке. Если ветер, крыша рвет, если град загрохал. Каждый знает, это вот для прогулок плохо. Дождь покапал и прошел, солнце в целом свете. Это очень хорошо и большим, и детям. Слушай, как да не-не-не, это пока еще не-не-не. Это не все. Еще ну це просто все. Фантастика, круто. Ти знаєш, що ти найкращий у цій студії? Ага. До того, як ти вийшов, я думав, що я в цій студії найкращий, тому що я все пам'ятаю. А ти вийшов і все. Він дуже багато знає. Скажи мені, Ростик, ми тут із твоєю мамою домовились, що вона буде час від часу до тебе приїжджати у гості. Ти як до цього ставишся? Так. Хотів би? Да. А як часто ти хотів би, щоб вона приїжджала? По 3 рази в день. А ще я знаю, малече, що ти запитував у наших журналістів про свого братика Артема. Так. І сестричку. Поліна. Твоє слово закон у цій студії. І оплески, будь ласка. Вирос? Да. Є рішення суду, яке треба виконати. Для того, щоб це не було таке тупе виконання рішення, щоб це було для дитини краще, треба якийсь період, перехідний період. Я сподіваюся, що наступного разу, коли ми приїдемо із проєктом у гості, все буде добре. Я всіх вас разом побачу, ви будете посміхатися. Олег та Катя, від вас я чекаю адресу. Добре? Да. Дякую.
Злякавшись трирічного ув'язнення, через декілька днів після запису програми Олег все-таки виконав рішення суду та повернув Альоні сина. Зараз я знаходжусь у Запоріжжі. Я вирішив перевірити, як справи у маленького. Привіт! Опа! Привіт! Покажеш мені, як ти живеш? Давай заведемо. Ходімо. Слухай, я тобі дещо приніс. Тримай. Ого! Я довгое время не верила, что я уже Ростика увижу. Я очень благодарна проекту «Один за всіх», каналу СТБ, потому что Ростик сейчас со мной, наша семья вся в сборе. А це що? Читай. Папугай. Папуги. Українською мовою папуги. Ми учимося жити, як сім'я, ціла і щаслива. Ну все, к столу, пошли. А коли остаточно вже Ростик до вас приїхав? Коли Олег його привіз? В воскресенье ж у нас съемка була, а во вторник он уже його привез. Он остался, он не захотел уезжать. Яка зараз позиція Олега? Я не запрещала йому приходить. Он к нам приходил домой, ми сиділи, там чайок попили. Тобто я пыталась создати атмосферу, щоб Ростик видів, що ми друг другу довіряємо. Знаєте, я радий, що зараз хлопчик у рідній домівці. У нього є, знову є брат, сестра, яких він обожнює. І зараз я впевнений, що в нього буде щасливе дитинство. Все найгірше вже позаду. Тримайтеся. Спасибо вам большое. Спасибо. Тому що ви мені допомогли сім'ю об'єднити. А тим часом Катерина пішла від Олега та подала на розлучення. Чоловік переїхав з Дніпра до Запоріжжя і раз у два тижні приїздить на зустріч із сином.